Всім вітання! Мене звати Гонза Олена і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні я вирішила розпочати рубрику «Ікони стилю», яких ми знаємо завдяки кінематографу. І почнемо з Бріджит Бардо, французької акторки, яка стала відома у 50-х роках минулого століття не тільки завдяки своїм ролям, але й вмінню одягатися. Тоді вона набула статус ікони стилю та здобула титул сексуальної кішечки. Не дивлячись на те, що їй минулого року виповнилося 90 років, а з кіно вона завершила стосунки у 1973 році, більш ніж 50 років тому, тим не менш, її вміння одягатися досі впливає на тренди. У цьому випуску я хочу зосередитися на ключових моментах її біографії, які впливали на тренди а-ля Бардо, які вона започаткувала, і розпочнемо з найранніх років. Бріджит Бардо народилася у Парижі 28 вересня 1934 року у доволі заможній родині. Але і її оточення, і вона сама не вважали її гарною. Вона мала алергічні висипи, у неї було так зване ліниве око, вона носила окуляри від короткозорості та брекети. І доволі довго Бріджит соромилася своєї зовнішності. Мати Бріджит, Ан-Марі Бардо, яку ще називали тоді, в юності займалася балетом, тож вона намагалася привити своїм донькам любов до музики і танцю. З 7 років Бріджит та її молодша сестра Міжану почали займатися у танцювальному класі Марселя Бурга, колишньої зірки Гранд-Опера. Ці заняття допомогли Бріджит справитися із зайвою сором'язливістю, а також набути впевненості у собі. Бріджит, яка не була старанною ученицею у школі, але мала природну грацію, вирішила зосередити всі свої зусилля на балетній кар'єрі. Ан-Марі розважала себе створенням аксесуарів, зокрема капелюшків для друзів. У 1948 році вона відкрила магазин модного одягу, для цього задіявши 2 кімнати їхньої власної квартири. А ще їй дуже подобався дизайнер Жан Берте, і наприкінці січня 49-го року вона організувала показ його колекції в одній з художніх галерей. Ця колекція була на балетну тематику, тож у якості манекенниці вона вирішила задіяти Бріджит. Згодом її приятелька та головна редакторка журналу «Жардін дю Монд» Марі Франц де ля Вілюш запропонувала мадам Бардо фотосесію з Бріджит для додатку для журналу. Вона запевнила батьків Бріджит, що це не за гроші, і Бріджит їм необхідна як панянка з вищого суспільства, а не як професійна модель. Бріджит сподобалася ця ідея, тож у березні 49-го року у цьому журналі з'явилися фотографії із самої Бріджит. Цей журнал побачила Елен Гордон Лазарєв, засновниця та головна редакторка журналу «Ель», що мав 600 тисяч примірників кожного місяця та 1,5 мільйони читачів. Вона запропонувала мадам Бардо, щоб Бріджит з'явилася на обкладинці її журналу. Батьки були не в захваті від цієї ідеї, але вона сподобалася Бріджит, тож Бріджит з'явилася у травні на обкладинці цього журналу вперше, але умова батьків була в тому, щоб їх прізвище не фігурувало, тож знімки були підписані просто ініціалами Бріджит – BB. Фотографії Бріджит, юної гарної дівчини із гарної родини, стали не просто темою журналу, вони стали темою жіночої преси загалом. Представляючи літній чи зимовий одяг, Бріджит радувала всіх, хто її бачив. Це була післявоєнна Франція, тиха, сонна та конформістська, а Бріджит її трошки струснула. Молода дівчина 15 років, що з'явилася на обкладинці «Ель», уособлювала собою
певну особистість, яка до цього не мала місця не в моді, не в суспільстві. Філь Жюн, так звана молода дівчина. Треба згадати, що у післявоєнний період по всьому світі, по суті, і з'явилася молодіжна мода. Цьому сприяли реформи освіти та бейбі-бум. Наприклад, у 1944 році у США вийшов закон, що діти обов'язково до 15 років мають здобувати освіту. А враховуючи те, що ці діти найчастіше ще і мали певний підробіток, вони були тим пластом, що заробляв гроші та витрачав їх найчастіше на музичні платівки та одяг. А вже ж на це звернули увагу як певні служби, так і ЗМІ. І тому підлітки стали не просто демографічною групою, а культурною групою, яка мала свої вподобання та свої цінності. Наприклад, вже у 1966 році у США збільшилася кількість підлітків з 3 до 4 мільйонів. А у Франції обличчям цієї групи стала Бріджит. У 1950 році номер журналу із 16-літньою Бріджит Бардо на обкладинці побачив Роже Вадім, на той момент асистент режисера Марка Алегре. Він показав обкладинку режисеру, і було прийнято рішення запросити цю дівчину на проби для майбутнього фільму Алегре «Лаври зірвано». Батьки були категорично проти, вони вважали кінематограф вульгарним, а акторську професію негідною. Проте дідусь Бріджит умовив їх дати онуці шанс. Бріджит отримала цю роль, але фільм так і не був знятий. Проте Роже Вадім постійно допомагав їй, репетуючи з нею репліки та вміння поводитися перед камерою. Вони сподобалися один одному та, зрештою, стали коханцями. Молодий чоловік, на 4 роки старший за Бріджит, був, окрім того, що асистентом Алегре, ще й журналістом у Паріматч. Тож він мав дуже багато зв'язків і у світських колах доволі часто розповідав про Бріджит. До речі, батьки були проти їх стосунків і казали, що ніяких стосунків не буде до 18 років, поки ви не одружитеся, але вони краще знали, що їм робити. Тож, завдяки зусиллям Роже Вадіма у 1952 році Бріджит отримала запрошення на свою першу роль у фільмі, де головну роль грав Бурвіль, «Нормандська діра» режисера Жана Боєра. Бріджит згодилася на цю роль через гонорар, а потім згадувала, що її перші зйомки були суцільним адом через лайки асистентів, через поганців-продюсерів, і взагалі їй не сподобався той досвід, який вона отримала. І вона вважала, що з кіно, мабуть, все закінчено. Але в тому ж році, знов-таки завдяки Роже Вадіму, її було запрошено на фільм «Маніна дівчина в бікіні». Вона знову згодилася на ці зйомки через гонорар, і зйомки проходили в Ніцці 3 місяці, і майже весь період, який Бріджит знаходиться на екрані, вона в бікіні. Коли з'явилися фотографії зі зйомок, це визвало справжній скандал, ніби вона підриває норми суспільства. Батьки були, м'яко кажучи, в шоці, батько навіть не мав адвокатів, проте фільм таки вийшов. А щоб підігріти всю цю історію, через півроку після прем'єри фільму на Каннському фестивалі Бріджит разом із Роже Вадімом з'явилася там, і знов-таки вона була в бікіні, чим затьмарила всіх інших зірок.
Але це був не просто жест. Таким чином Бріджит Бардо зробила подарунок усім іншим жінкам. У середині 40-х років сонячні ванни та активний спосіб життя були надзвичайно модними. І ще з початку 40-х дівчата носили купальники, і на пляжах Америки це презентувалося, було нормально. І це презентували, наприклад, такі голлівудські акторки, як Ава Гарднер чи Ріта Хейворд. Проте існувало табу – пупок. Можливо, це було пов'язано із кодексом Хейнса. На той час це був кодекс самоцензури кінопрокатників. Він мав дуже багато правил, що можна, що не можна показувати у фільмі. І, зокрема, не можна було показувати пупок. Але у 1946 році, у липні, французький дизайнер Луї Реар вирішив зробити новий вибуховий купальник і презентував бікіні. Він розумів, що ця модель може викликати скандал, адже вона була, по суті, із трикутників та зав'язок, і навмисно назвав її бікіні на честь бікіні атолу, де США проводили ядерні випробування. Ця модель дійсно була шокуюча, і він навіть довго не міг знайти модель, яка б надягла це бікіні на себе, окрім першого та єдиного від 19-літньої Мішелін Бернардіні, французької стриптизерки з казино. Треба нагадати, що до 1949 року бікіні були заборонені у певних країнах Європи, зокрема у Франції, Бельгії, Іспанії та Італії. Але завдяки таким персонам, як Бріджит Бардо, жінки тут отримали певну свободу, і завдяки ось таким появам, як поява Бріджит у Каннах, ми змогли тепер мати можливість відпочивати у бікіні, коли нам заманеться. А трошки пізніше, через півроку, Бріджит виповнилося 18, і вони нарешті з Роже Вадімом одружилися. Відгуки кінокритиків на перші роботи Бріджит Бардо були вкрай негативними, і вона в якийсь момент почала вважати, що, напевно, кіно – це не її парафія. Тим часом Роже Вадім познайомив її із Ольгою Хорстінг-Прімуц, яка стане не просто агентом Бріджит на довгі роки, а ще й її близькою подругою. Бріджит навіть називала її мама Ольга. Натомість Роже Вадім залишив за собою право її прес-агента. Спільними зусиллями Ольга та Вадім почали знаходити для неї цікаві ролі. Наприклад, вона знялася у фільмі «Акт любові» 1953 року із Кірком Дугласом в головній ролі. Також мама Ольга та Роже Вадім наполягали на тому, щоб Бріджит почала займатися на курсах акторської майстерності, вона таки записалася на них, але дуже швидко покинула, вважаючи, що найкращий вчитель – це досвід. І вона його наздобувала на зйомному майданчику і навіть отримувала запрошення від американських кіностудій, таких як Universal та Warner Brothers, підписати із нею контракт. Проте кожного разу вона відмовлялася, надаючи перевагу зйомкам у Франції. І нарешті щось здвинулося у 1955 році, за рік до вибухового фільму «І Бог створив жінку». У 55-му році вона була запрошена на зйомки британського фільму «Доктор у морі» режисера Ральфа Томаса. Це була комедійна стрічка, але запам'яталася вона тим, що Бріджит у сцені у ванні там з'являється оголеною. І це вважається перша оголена поява в історії британського звукового кіно. Нарешті цей фільм і Бріджит, зокрема, отримали схвальні відгуки, і саме тоді Бріджит отримала свій статус секс-кішечки, та ще її називали ковтком свіжого повітря. А під час зйомок наступного і, як казала сама Бріджит, жахливого фільму
Коханка Нерона, що вийшов у 1956 році і був зроблений італійським режисером Стена, Бріджит нарешті стала білявкою. А вона за сценарієм грала Попею, коханку Нерона, і мала бути із білими пасмами. Проте їй настільки не подобалася ідея носити у кадрі перуку, що вона просто пішла до перукаря і попросила перефарбувати її натуральний колір волосся. Як потім згадувала Бріджит, це був єдиний позитивний момент у фільмі. І якщо ми згадали вже про волосся Бріджит, в одному з інтерв'ю вона розповідала, що її культова зачіска шукрут або начіс теж мала практичне підґрунтя щодо її появи. Справа в тому, що Бріджит не вміла зав'язувати пучок. Пасма волосся випадали з нього і дратували її. Тому вона вирішила, чому я не можу начісувати волосся, а потім обрамляти обличчя ним, іноді використовуючи ще стрічку чи банти. Саме так і з'явився цей культовий шукрут. А ще можна сказати, що Бріджит зробила появу культової зараз зачіски Sleepy Head, коли, здається, ніби ти тільки встала з ліжка, але твоє волосся має ідеальний хаос. Чи, наприклад, що ти гуляла узбережжям, та таке волосся в тебе зараз завдяки вітру. Це все знову-таки начіс Бріджит Бардо, і нагадаю, вона це все придумала ще до появи культового фільму «І Бог створив жінку» і до своєї всесвітньої слави. І ось коли нарешті сформувався стиль самої Бріджит Бардо, коли вона почала впевнено себе вести перед камерою, саме тоді її чоловік Роже Вадім написав сценарій та вирішив сам знімати свій вибуховий фільм «І Бог створив жінку» із дружиною у головній ролі. І, як він казав, він хотів показати світу природню та нескриту сексуальність Бріджит Бардо. Вона дійсно виглядала як богиня, вона, як і її героїня Жюльєт, була молодою жінкою, що випромінювала чуттєвість та щирість, але одночасно була доволі незалежною. І цим шокує Жюльєт тих людей, хто живе у цій маленькій рибацькій деревушці у цьому селі під назвою Сан-Тропе своїм чуттєвим ексгібіціонізмом. У своїх інтерв'ю Бріджит Бардо неодноразово зазначала, що вона одягалась, робила зачіску, робила макіяж та рухалася перед камерою так само, як вона рухалася і в житті. Вона не грала, а була собою. Коли справа дійшла до костюмів у цьому фільмі, художником по костюмах відзначається П'єр Бальмен. Але він якраз був тим, хто почув саму Бріджит і зробив костюми, які відповідали абсолютно тому баченню, яке бачила Бріджит. Починаючи від суконь-рубашок і закінчуючи спідницями-олівцями, що дозволяли їй одночасно і рухатися елегантно, і дещо могли відкрити певні частини тіла, і, тим не менш, залишити щось для уяви глядача. Головним штрихом, як на мене, щодо одягу у цьому фільмі є червона сукня, у якій з'являється в одній із сцен Жюльєт. Це не просто культовий дизайн П'єра Бальмена, це і культовий виріз самої Бардо. Вона дуже любила виріз лодочкою. Просто так співпало, що і вона, і дизайнер дуже надавали перевагу цьому вирізу. Але потім, згодом, ми будемо знати цей виріз, саме як виріз Бардо. Вона дійсно дуже любила оголювати плечі, і це ми можемо бачити на знімках її повсякденного життя.
Але Жюльєт тут ще відзначена і своїм так званим стилем узбережжя. Вона надягає прості футболки, джинси та може гуляти босоніж. Так само і робила Бріджит Бардо, яка, наприклад, згадувала, що дійсно могла босоніж абсолютно спокійно прийти до паризького ресторану і шокувати з одної сторони людей, а з іншого бути собою, бути Бріджит Бардо. Також у цьому фільмі ми не можемо не акцентувати увагу на її взутті. Вона навіть свою весільну сукню доповнює балетками. І на це треба знов-таки звернути увагу. Ще у 1947 році Роза Репетто створила майстерню танцювального взуття за порадою свого сина, хореографа Ролана Петі. Згодом до її ательє почали приходити такі зірки, як Рудольф Нурієв і Ерік Вуан. Бріджит Бардо, майбутня балерина, також купувала своє балетне взуття у цьому магазині. І навіть у повсякденному житті вона почала носити полупуанти, тобто взуття, яке призначене не для танцю, а для ходіння. У 1956 році Бардо звернулася до Рози Репетто із проханням створити їй взуття для повсякденного життя, і у фільмі ми якраз бачимо її у цих балетках. А на сьогодні компанія Репетто доволі популярна, і завдяки Бріджит Бардо вони стали культовими, тож їхнє взуття можна придбати навіть онлайн. Коли фільм вийшов у Франції, його різко критикували. Однак кінокритик Кає де Сінема і майбутній режисер Франсуа Трюфо віднісся до нього з дуже великою симпатією. Він казав, що вдячний Роже Вадіму за те, наскільки він співпрацював із своєю дружиною, що вона змогла показати у фільмі жести повсякденного життя, наприклад, як вона грала із босоніжкою чи займалася вдень коханням, можливо, не так буденно, але доволі правдиво. А сам Роже Вадім казав про героїню Жюльєт, що вона молода дівчина, яка не обмежена табу, які нав'язує суспільство, і тому вона показує абсолютно впевнено свою сексуальність. Європейські глядачі були приголомшені настільки відвертими сценами для того часу, а католицька церква взагалі засудила фільм за оголеність Бріджит Бардо та її танці на столі. У США цей фільм вийшов через 10 місяців після європейської прем'єри та також визвав хвилю обурювань щодо настільки відвертих сцен та нетипових для кінематографу Голлівуду того часу. Нагадаю, тоді ще діяв кодекс Хейнса і не можна було показувати навіть пупок. Наприклад, у Техасі цю стрічку взагалі заборонили через те, що вважали, що вона може збурити та розгнівати афроамериканських глядачів. Тим не менш, цей фільм підняв дуже великі збори, які склали $4 мільйони, а Бріджит Бардо набула дуже великої популярності для неангломовної акторки у США у той період. Багато видань навіть порівнювали її із такими акторками, як Мерлін Монро та Елізабет Тейлор. Сама Бріджит Бардо завжди відстоювала свою незалежність, відмовляючись відповідати традиційним очікуванням. І так, наступного року, після виходу цієї стрічки на екрани, у 1957-му вона відмовилася приїздити до Каннського кінофестивалю, влаштувавши свою власну бібі-паті, надавши перевагу повсякденному одягу, а не розкоші червоної доріжки. А згодом вона перетворила село Сан-Тропе на культове місце відпочинку, придбавши там будиночок, який зараз відомий як Вілла Ла Мадрак.
Я навмисно опускаю любовні перипетії життя Бріджит Бардо, роблячи акцент на її фільмографії, яка тісно переплетена з її стилем, але маю відзначити, що під час зйомок фільму «І Бог створив жінку» у неї почалися стосунки з її партнером по фільму Жаном Луї Третіньяном. І через 1,5 роки після цього вона розлучилася із Роже Вадімом. Також хочу нагадати, що кілька місяців тому я робила огляд серіалу «Бардо», який вийшов 2023 року, і який охоплює період життя Бріджит Бардо, починаючи із її знайомства з Роже Вадімом і закінчуючи початком 60-х років та її другим розлученням. Посилання на цей епізод я прикріплю десь отут, а зараз повернемося до самої Бріджит. Після ролі спокусниці у фільмі «Бог створив жінку» вона починає грати більш наївних та невинних дівчат. Наприклад, у таких фільмах, як «Наречена надто гарна» та «Парижанка» 1957 року. А наступного року Роже Вадім знов пропонує їй головну роль у своєму фільмі «Ювеліри місячного сяєва», який, до речі, з тріском провалюється в прокаті. Для Роже Вадіма це кошмар, а Бріджит Бардо того ж року з'являється на екранах у стрічці «У випадку нещастя». І її партнером по фільму стає славетний Жан Габен. Коли Жан Габен дізнався, що буде зніматися із Бардо, його реакція була вкрай негативна, але після зйомок він відзивався про неї як про істоту, що не здатна жити без ласки та любові. Нагадаю, що за сюжетом вона грає молоду злочинницю, яка входить у стосунки із старшим за неї адвокатом, який захистив її на суді. Наступного року продюсер Рауль Леві запропонував Бріджит Бардо знятися у фільмі «Бабетта іде на війну» 1959 року. Вважалося, що режисером цього фільму буде знову ж таки Роже Вадім, з яким Леві співпрацював над кількома стрічками, у тому числі і над «Бог створив жінку». Але після провального фільму «Ювеліри місячного сяєва» він вирішив надати перевагу іншому режисеру, не повідомивши Роже Вадіма про це. Так само зробила і Бріджит Бардо, що дуже обурило Вадіма, який дізнавався про все із газет. Можливо, ви знаєте, що бабусі і мами пов'язували зачіску Бабетта, відому у СРСР, якраз із Бріджит Бардо. Це сталося через цей фільм, але маю уточнити, чому це так сталося. Справа в тому, що фільм «Бабетта іде на війну» був перший фільм, який офіційно показали на теренах Радянського Союзу. Зачіска у західному світі з'явилася трошки раніше, і про цей начіс під назвою «Шукрут» я також розповідаю трошки раніше у цьому епізоді. Цей фільм для нас важливий з дещо іншої причини. На зйомках Бріджит Бардо знайомиться із своїм майбутнім чоловіком, якого звати Жак Шер'є. І одразу після зйомок вони одружуються через те, що виявилося, що Бріджит Бардо завагітніла. А вони не планували якусь пишну свадьбу, і через це про весільну якусь сукню занадто шикарну мови не йшла. Вони хотіли зареєструвати свої стосунки у муніципалітеті, і, як згадувала Бріджит Бардо, шукаючи сукню, вона проходила повз вітрину магазину Жака Естераля і побачила там сукню у біло-рожеву клітинку. У знаменний день 18 червня 1959 року Бріджит Бардо разом із нареченим з'явилася у рожево-білій сукні у клітинку із пишною нижньою спідницею. Фотографії молодят облетіли всю Францію, і одна з них навіть стала обкладинкою Jour de France. І того літа всі модниці Парижа надягли клітинку віши, чи, можемо сказати, вже клітинку
Бардо. А трошки пізніше Жак Естераль розробляв вбрання для героїні Бріжит Бардо під керівництвом художниці по костюмах Розін Деламар для фільму «Потанцюй зі мною». Однією з таких речей стала спідниця у клітинку, у якій героїня танцює і яка була приречена стати однією із культових речей для кінематографа. Принт у клітинку, який раніше було зарезервовано за скатертинами, тепер став must-have у гардеробі всіх модниць. Де і сама Бріджит Бардо, потім пізніше ще і в інших фільмах, на фотозйомках для журналів та й у повсякденному житті почала носити доволі часто цей принт. Після народження сина у 1960 році Бардо повертається у кінематограф із фільмом «Істина» Анрі Жоржа Клузо. Ці зйомки були не, м'яко кажучи, простими, адже режисер доволі жорстко поводився з акторкою на знімальному майданчику і, можливо, через зйомки, можливо, через народження сина, але так співпало, що у цей самий період часу Бардо долучилася до високої моди. В одному з інтерв'ю вона згадувала, як гарно її одягав Юбер де Живанши. Вона сама прийшла до його дому моди, вважаючи його моделі дуже шикарними та гарними. Легенда гласить, що він шив костюми якраз для неї, для фільму «Істина», але вона казала, що це було у той самий період, але ні. Для фільму вона купляла речі у магазині Monoprix через те, що її героїня була 20-літня дівчина без гроша в кармані. Тому вона шукала прості моделі, прості речі, які були б співзвучні характеру її персонажа. Загалом Бріжит Бардо згадувала, що вона любила купляти речі у малих крамничках, які їй пасували. Вона не шукала якихось брендів. Марилін Фетоусі, художниця по костюмах серіалу «Бардо», про який я вже згадала, вона, до речі, є художницею по костюмах серіалу «Емілі в Парижі», починаючи з 2-го сезону. Отже, Фетоусі згадувала про те, що коли вона вивчала гардероб 50-х років Бріджит Бардо, звернула увагу на те, що у Бардо насправді було не так багато речей, і деякі з них вона носила десятиліттями, або з деякими речами вона немов гралася. Вона, наприклад, могла надягати улюблені кардигани на виворіт. Як казала Бріджит Бардо, її найгарніше вбрання було від Реаль, паризького бутіка готового одягу. Вона на протязі всієї своєї кінокар'єри надягала їх наряди, наприклад, на прес-конференції. А також разом із ними вона розробила свою власну колекцію, яка, до речі, була названа на честь її вілли «Ла Мадрак». А ще Бардо згадувала, як у якийсь момент їй дуже захотілося побалувати себе чимось розкішним. Як вона згадувала, їй набридло, що від неї залежить так багато людей, а вона не завжди може себе потішити так, як їй хочеться. Це співпало із тим, що вона подивилася фільм минулого року у Маріенбаді Алена Рене із Дельфін Сейрік у головній ролі і побачила її вбрання від Коко Шанель. Їй настільки захотілося таку саму сукню, як на Сейрік, що вона навіть вирішила піти самостійно до бутіка Коко Шанель. Мадмуазель її одразу прийняла у своєму кабінеті, і, як Бардо згадувала, перед нею була відкрита чарівна, елегантна жінка. Жінка, яка казала, що бачить свою місію у тому, щоб всі жінки кожного дня, кожного моменту були елегантні, і що вона ненавидить халати та капці, якщо це виглядає негарно. За цим Бріджит Бардо і прийшла. Вона казала, що її
Просто очарувала сукня Дельфін Серік у фільмі «Рене», тож Коко Шанель зняла з неї самостійно мірки, потім пошила цю сукню і подарувала Бріджит Бардо, за що та була їй дуже вдячна. Наразі я не можу сказати, яка це саме була сукня, адже всі наряди Серік у цьому фільмі просто розкішні, але сподіваюся, що це був один із цих нарядів. У 1962 році Бріджит Бардо знялася у фільмі «Приватне життя», і її партнером по фільму став Марчелло Мастроянні. Це історія про молоду кінозірку під гнетом її слави, є свого роду біографією самої Бардо. Деякі сцени дійсно взяті із її власного життя. І тут ми можемо прогледіти, як трошки змінився її стиль, як він став більш елегантним, тим паче, що фільм є зараз у свободному доступі. Того ж року виходить ще один фільм із Бардо «Відпочинок воїна». Під час зйомок режисер був звільнений і його замінив знову ж таки Роже Вадім. Але Бріджит Бардо залишилась незадоволена як самим фільмом, так і власною грою. І на той час, як вона казала, вона вже втомилася від кінематографу та від галасу навколо власної персони, тому вона думала залишати кінематограф і що цей фільм стане останнім у її кар'єрі. Однак, отримавши пропозицію від Жан-Люка Годара знятися у його наступному фільмі «Презирство» за мотивами одноіменного роману Альберта Моравія, Бріджит Бардо не змогла відмовитися. Наразі це вважається класикою нової хвилі, і багато кінокритиків вважають, що це був найкращий фільм у кінокар'єрі Бріджит Бардо. Звісно, згадуючи про нову хвилю, зокрема про цей фільм, ми не можемо не згадати появу тут Бріджит Бардо у майці у смужку. Бретонки на той момент були доволі популярним одягом серед молоді лівого берега. Проте популяризація цього предмету гардеробу все ж таки залишається за Джин Серіх, американською акторкою, що за кілька років до цього з'являється у фільмі «На останньому подиху» 1960 року того ж Годара. Що ж до Бріджит Бардо та бретонки, то вона неодноразово з'являлася на світлинах у подобному одязі, але коли її запитав один журналіст, ви пам'ятаєте, коли відкрили для себе бретонку та запустили її у моду, вона сказала: не пам'ятаю, можливо, я її у когось поцупила тоді, але у будь-якому випадку це не був мій улюблений одяг. І дійсно, можливо, для Бріджит Бардо це була просто уніформа відпочивальниці на узбережжі. У другій половині 60-х років образ Бріджит Бардо ставав дещо стриманішим. Короткі спідниці вона надягала разом із трикотажними ковтинками та чередувала ці образи із брючними костюмами. Одним із культових таких костюмів став костюм від Ренома чи Ренома, я не знайшла, як правильно казати цю назву. Але, тим не менш, у цьому костюмі вона у грудні 1967 року з'явилася у президентському палаці в Парижі. Коли вона побачила цей костюм, вона вирішила, що він елегантний і трошки незвичний, тому вона його одягла, тим самим ставши першою жінкою, яка на офіційному заході у президентському палаці на Єлисейських полях з'явилася в штанах. Це ж Бріджит Бардо. Наприкінці 60-х років Бріджит Бардо дедалі частіше задумувалася над тим, щоб залишити кінематограф. Ролі, які їй пропонували, були все менш і менш цікавими, а гонорари почали зменшуватися. Вона прийняла рішення, що фільм Роже Вадіма і «Якби Дон Жуан був жінкою» стане останнім у її кінокар'єрі. Там, до речі, вона грає із Джейн Біркін.
Але після цього вона знялася іще в одному фільмі. Її подруга, продюсерка та режисерка Ніна Коломець запропонувала їй другорядну роль у фільмі «Повчальна і весела історія Коліно. Любителя смикати за спідниці». Події фільму відбувалися у середньовіччі, і сам фільм знімали у невеличкому містечку на південному заході Франції. У перерві між зйомками Бріджит викупила козу, яку хотіли пустити на їжу, і привела її до свого готелю, чим визвала колосальний скандал. Після цього вона остаточно вирішила піти з кіно і зайнятися темою, яка її хвилювала. Вона вирішила захищати тварин. Її уход із кінематографу співпав із її зміною гардеробу. У 70-х роках вона почала надавати перевагу так званому бохо-шику, і це співпало з початком її дружби із дизайнером одягу Жаком Букеном. Коли Бріджит Бардо була у Сан-Тропе, вона випадково проходила повз бутік Жака Букена, чи, як вона казала, мого Букіно. Цей довговолосий хлопець розсмішив її та запропонував зайти усередину, де вона просто захопилася цими шовковими нарядами, цими моделями у просто шалених кольорах, циганськими сукнями, і це все нагадувало її фантазії із «Тисячі і однієї ночі». Тоді вона казала, що це стало початком довгої та вірної дружби, і з того часу кожного літа вона купляла одяг у Букіно. Сімона, його дружина, якраз і розробляла ці речі, але, як казала сама Бріджит, вони, напевно, жили завдяки Святому Духу, через те, що так і не ставали популярними, хоча були доволі елегантними та гарними. А через деякий час він пішов із моди і закрив свій бутік у Парижі, а Бріджит Бардо казала, що з того часу вона перестала наряджатися. У 1986 році Бріджит Бардо заснувала свій власний фонд Бріджит Бардо, який наразі піклується про більш ніж 10 тисяч тварин у 4 місцях по всьому світу. Вона ніколи не жалілася на те, що пішла із кіно, і не планувала повертатися туди, не дивлячись на доволі цікаві пропозиції. Нещодавно, десь у 2023 році, на теренах інтернету з'явився сайт Бріджит Бардо. Тут все офіційно, вона продала своє ім'я їм, але, здається, на 5 років, і вони зараз підтримують стиль та естетику Бордо, яку можна придбати у більш ніж 450 точках по всьому світу, більша частина з яких за межами Франції, у тому числі і в Японії. Тож, якщо вам це цікаво, ви можете подивитися ці речі. Вони, до речі, стали вже актуальними і цікавлять не тільки тих людей, хто вирішую щось купити, і це щось футболка. Це дійсно дуже цікаві тренди. Я вам дуже вдячна за те, що ви були цей весь випуск зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо було цікаво, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Мені треба знати, чи робити цю рубрику знову із якимось іконами стилю, які також вам цікаві. А я вам кажу зараз до наступного тижня. Побачимося і знову будемо розглядати щось цікавеньке. Бувайте!